Допомагати та рятувати, стати справжнім героєм цього навчають у провідному вищому навчальному закладі Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Навчальний заклад готує фахівців у різних галузях безпеки. Нині у виші 4 інститути: пожежної та техногенної безпеки, інститут цивільного захисту, психології та соціального захисту, інститут післядипломної освіти. У Вінниці майбутні рятувальники здобувають фах у вищому професійному училищі та у ліцеї. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності на сьогоднішній день – це єдиний та провідний навчальний заклад, який готує фахівців в галузі безпеки людини в різних її сферах і забезпечує підрозділи як пожежно-рятувальної служби, так і інших міністерств, відомств та служб. Курсанти та студенти вишу мають змогу навчатися у сучасних аудиторіях, які обладнані аудіовізуальною та комп'ютерною технікою. У лабораторіях, які відтворюють реальні техногенні ситуації, майбутні рятувальники відпрацьовують дії, які знадобляться у подальшій службі. Щороку курсанти та студенти Університету безпеки життєдіяльності беруть участь у десятках міжнародних безпекових програмах та проєктах, мають змогу навчатися та стажуватися за кордоном. Ми готуємо фахівців в галузі пожежної, техногенної безпеки, цивільного захисту, кібербезпека, інформаційна, транспортна, екологічна безпека. Також в інституті соціального захисту та психології у нас є спеціальність така, як військовий переклад. Подвійний диплом, який отримують випускники Львівського університету безпеки життєдіяльності, дає змогу працювати не лише в Україні. Диплом визнають за кордоном.